Дві Каріни, подружки, зазвичай в обідню перерву відвідують кав'ярню. Сьогодні каву замовляють з собою. Усі втомилися не працювати, всі хочуть, щоб була робота та хоч якесь дозвілля. Цей заклад люблю, тут завжди дотримуються карантинних норм. Звичайно, погано, що доводиться в таку погоду йти і пити каву, що називається, на ходу. Кав'ярня «Філіжанка» вже другий день працює на доставку. Усі замовлення приймають телефоном або на місці. Відвідування закладу знизилось в 4 рази, розповідає бариста Катерина Тищенко. Люди всі хочуть сидіти в закладі, мало хто хоче замовляти з собою. Замовляють переважно в обідню перерву або ввечері. В закладі під час карантину змінили трохи графік. В нас 6 працівників, усім по одному робочому дню зробили. Ну, звісно, це і впливає на зарплатню. Але що робити? Працівники на мінімальній зарплаті та 60% втрат замовлень. Так переживає кожен локдаун піцерія «Запічок», розповідає її власниця Ольга Молчанова. Сьогодні заклад без відвідувачів, працює в режимі магазину. Якщо ми будемо працювати нуль і мінус, то так, ми будемо зачинені, взагалі не будемо працювати, як у минулому році так сталося. Ну, взагалі ми протримались і не зачинились тільки тому, що орендодавці пішли нам на поступки, тобто ми не платили ці місяці, які не працювали. Якщо б було б навпаки, то заклад би зачинився взагалі зовсім. За 2 дні посиленого карантину було перевірено працівниками Держпродспоживслужби в Миколаївській області 182 об'єкти. Відсоток порушень в них склав 4,7, говорить начальниця установи Лариса Бурденко. Контроль повинен бути, він є. А головне – це свідомість кожного з нас на те, що ми повинні дотримуватись. Жодні контролюючі органи не зможуть одночасно перевірити, ну, повністю всіх нас. Тому на сьогодні, з точки зору контролю, в нас працює Держпродспоживслужба як окремий орган, Нацполіція як окремий орган, а також працюють групи робочі з Держпродспоживслужбою та патрульною поліцією, окремо створені під егідою нашого мера, робочі групи з органами місцевого самоврядування, які щоденно, починаючи з 10-ї, де з 12-ї години, патрульна поліція чи вечорами і вночі, перевіряють вибірково дотримання всіми суб'єктами господарювання цих нормативів. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.